Інформація про те, що історико-топонімічна комісія відмовилася увіковічити пам'ять героя України Віталія Скакуна, є неправдива. Комісія підтримала рішення встановлення на території міста Погруддя Віталія Скакуна, але запропонувала розглянути для цього не парк Перемоги, а інше місце. Одним з пріоритетних варіантів є встановлення Погруддя у парку Слави і Волі біля будівлі обласної ради. Там зараз створюється меморіал борцям за Україну, тому комісія вважає доцільним розміщення Погруддя героя Віталія Скакуна саме там. Наразі проводяться консультації з громадськістю, архітекторами, експертами. І ми робимо усе, аби зберегти пам'ять про героїчні подвиги та героїв, які віддали і віддають життя за Україну.